Elhamdülillah, Allah bin hamd olsun. Cenke rağmen işte bu günlerge Allah subhanahu teala bizlerine kavuşturdu. Orazalarını tutmağa nasip eyledi. Allahu Teala tutan orazalarını kabul makbul eylesin. Bu zalim devletini, zalimlerini yenmeye nasip eylesin inşallah. Ve ben eminim ki öyle olacak inşallah. Ve elbette ki her daim söylediğim gibi gelecek Ramazanlarını, orazalarını Kırım'da karşılamaya nasip eylesin. Нехай Всевишній прийме наш піст. Сьогодні йде війна. Ця війна йде вже 67 днів, а насправді 8 років та 67 днів. І хвала тому, хто нам дарував таку можливість прожити Рамадан, зустріти Рамадан, провести його належним чином та зустріти цей святковий день. Важко об'єднати свято та війну, але ж іншаллах ми переможемо, і іншаллах, як завжди я кажу, наступний Рамадан і наступне свято буде в нашому вільному Криму. Так повинно бути, тому що насправді ця війна почалась вже 8 років тому назад. Вона йде 8 років та 67 днів. Вона почалася з Криму та вона повинна закінчитися, іншаллах, в Криму. Нехай Аллах дарує мир кожному дому. А мир, ми розуміємо, може бути тільки через перемогу. Нехай Аллах береже сім'ї наші, нехай Аллах береже наших хоробрих воїнів, всіх, хто приймає участь у цій боротьбі, в цій війні.